Володимир Огризько, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії, доєднується до ефіру Львів Медіа. Пане Володимире, моє шанування, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, пані Марія, доброго здоров'я. Давайте з вами спробуємо підбити підсумки 23-го та спробувати проаналізувати, що нас чекає у 24-му. І моє перше питання до вас одразу. З якими позиціями ми закінчуємо другий рік повномасштабного вторгнення на міжнародній дипломатичній арені? Мені здається, на позитивній позиції, якщо врахувати те, що де і як сприймали Україну до повномасштабного вторгнення і де ми є зараз. Якщо до цього моменту ми були абсолютним об'єктом світової політики, то за ці 2 роки, на жаль, через ці страшні втрати, яких ми зазнали, і через все те, що відбувається сьогодні на полі бою, ми все ж таки перетворилися в дуже потужний суб'єкт міжнародної політики. І сьогодні, як і впродовж останніх 2 років, Україна є головною темою світової політики. Попри конфлікти в різних точках світу, але ключова тема є Україна. Вона була і залишається такою. Те, що газета Washington Post прибрала з головної сторінки вкладку, присвячену війні в Україну, це для багатьох стало таким трошки, неприємним фактором, тому що здається, що ось вже світ звик до війни в Україні, до наших втрат, до наших страждань, і вже не так цікаво. Пані Марія, бачите, не можна одну тему тримати на першій сторінці 2 роки підряд. Це, безумовно, ви як журналістка, я думаю, це прекрасно розумієте, що є певна, так би мовити, журналістська практика, коли деякі теми піднімаються, деякі трошки опускаються, але це зовсім не означає, що це рішення урядів. Так, в журналістиці є свої правила, а те, що стосується роботи правлячих політичних сил, то це інші правила. І як би там не було, де б ми не знаходилися, на яких сторінках якихось видань, але головне, що українська тема продовжує залишатися головною темою для керівництва наших союзників, наших партнерів. І це не залежить від того, на якій сторінці та чи інша газета буде інформувати своїх читачів про Україну. Так, безумовно, це є свідченням певного зниження інтересу до подій в Україні, але це зовсім не означає, що нас кидають на призволяще і ми залишаємося сам на сам з ворогом. Я хотіла з вами обговорити матеріал «Політико», тому що насправді про переговори активно почали говорити під кінець 23-го. Ці теми лунали і протягом всього року. А от «Політико» пише про те, що адміністрація Джо Байдена на тлі затримок з американською та європейською допомогою Україні непомітно змінює свою стратегію підтримки Києва, перемикаючи увагу з повної перемоги над Росією на поліпшення позицій України для ймовірних майбутніх переговорів. Тут ключова є, напевно, фраза «ймовірних переговорів». Але як ви бачите ситуацію з отакими матеріалами? Я спокійно дивлюся на такі матеріали. Скажу вам абсолютно щиро і відверто, не це є індикатором ставлення тих чи інших країн до теми України. Тим більше, що давайте не забувати про одну дуже просту, але дуже важливу деталь. У Москви на Заході було багато і залишається дуже багато своїх консервів, своїх агентів впливу, які сидять в різних структурах і організаціях, і які, як по команді, чомусь починають говорити одне те саме. Проаналізуйте, що пишуть деякі американські і європейські видання про переговори. Раптом все, почалася тема переговорів. Її не було. І тут раптом всі почали чогось про це писати. Так буває, і так не буває. Це скоординована кампанія. Це означає, що по команді з Москви, і після того, як Путін неодноразово вже прямо чи опосередковано висловлювався відносно
того, що він не проти переговорів, але, звичайно, з тим, що він загарбав і нахапав, то от якось одномоментно ця ж сама тема починає крутитися в багатьох західних медіа. А виникає питання, чому? Та проста відповідь, тому що це організовується саме звідти, для того, щоб підняти тему переговорів, які сьогодні позаріз потрібні Путіну. Тому що він відчуває, що далі він не просунеться, а якщо він захапає те, що він зараз має, то це вже буде для нього велика перемога, яку він продасть своїм посполитим, і це буде для нього величезний, зокрема, перед так званий передвиборчий плюс. От, власне, і все пояснення. Тому не треба дивитися на ці всі публікації, знаєте, як на щось особливе, як на щось таке, що є позицією держави. Це треба аналізувати в системі, і тоді ми бачимо, звідки іде сигнал. Ну, ви вже частково відповіли на моє наступне запитання, але якщо, з вашого дозволу, давайте його розширимо. Тому що от Медведєв, колишній президент Росії, сказав те, що спецоперація продовжиться, її цілею залишається знищення української армії і відмова теперішнього українського керівництва від неонацизму. Вже отакий з'явився в нього термін, але якщо ми продовжуємо риторику Путіна обговорювати, то раніше були оці такі вкиди про те, що Путін нібито готовий до перемовин, і його, але тобто він, те, що ви сказали, готується до виборів, йому щось треба показати, треба зупинитися, закріпитися на чомусь, але публічно і західні експерти, і українські експерти говорять про тривалу війну. Наскільки Росія, на вашу думку, готова до тривалої війни? Тому що головнокомандувач пан Залужний говорить про те, що така кількість втрат, яка вже зараз є для росіян, для будь-якої країни, стала би неприпустимою. Наскільки вони готові збільшити втрати? Сформулюю запитання ось так. Пані Марія, відповідь моя на це питання є дуже простою. Війна триватиме доти, допоки Україна не отримає все необхідне для перемоги озброєння. От в той момент, коли сукупно українські сили оборони матимуть всі необхідні інструменти для того, щоб зламати хребет російській воєнній машині, от до того часу війна продовжуватиметься. З пропозиціями Путіна про мир чи без пропозицій Путіна про мир, це не має ніякого значення, це все ІПСО. Справжня відповідь полягає в тому, що лише тоді, коли Путін буде викинутий з півдня України і Криму, коли ситуація на Сході буде для нього критичною, от тоді почнеться процес переходу до того, що називається крах путінського режиму. От якщо на Заході зрозуміють необхідність саме такого розвитку подій, от тоді після Путіна вони зможуть говорити з кимось, хто буде значно більше договороздатний, ніж цей воєнний злочинець. От, власне, і це означатиме завершення війни, і не треба тоді буде говорити про роки, бо в разі, якщо Україна отримує те, що їй необхідно, це можуть бути місяці, але не роки. Тому питання насправді надзвичайно просте. Чим швидше буде озброєння, тим швидше закінчиться війна. От вся відповідь. Ви знаєте, ви згадали про крах путінського режиму. Мені пригадується ексцес, який не можемо не забути у 2023 році. Це оцей так званий марш справедливості Пригожина на Москву. Пам'ятаєте, тоді вже за якийсь час з'явилася інформація про те, що спецслужби Сполучених Штатів Америки зв'язувалися з Кремлем і казали, що вони до цього не причетні. Чому наші партнери і далі бояться повалити оцей диктаторський режим Путіна, і що для них може стати, знаєте, такою точкою неповернення, коли вже буде очевидно, що ніяких переговорів, продовження цього терористичного, злочинного режиму в Москві не може бути? Ну, це повторення тієї самої помилки, до якої вдалися наші західні партнери перед розвалом СРСР. Вони так само не хотіли,
щоб Радянський Союз розвалився. Ну це вже аксіома і класика. Ну, я думаю, що ніхто ж не забув про виступ Байдена-старшого у Верховній Раді з закликом до українців не бути націоналістами. Ну це ж очевидні речі. Ніхто не забув заяв Маргарет Тетчер, яка так само казала, що Горбачов – це класний хлопець, і давайте з ним дружити, і ніяких розвалів не повинно бути. Ну і що? Тобто, насправді, західні лідери не хочуть для себе отримання ситуації, яка пов'язана з величезною непевністю. Тому що, ну що значить, що валиться путінський режим, але валиться неконтрольовано? Це означає, що на території теперішньої Росії виникає купа проблем, на які ну, поки що нема 100% відповідей. І найперша проблема – це ядерна зброя. В чиїх руках вона опиниться? Чи це буде якийсь божевільний майор, підполковник, чи хто, який раптом захоче натиснути на кнопку і світ перетвориться в ядерне попелище? Чи це будуть якісь агресивні там групи людей, які почнуть громадянську війну проти інших агресивних груп людей? І таке інше, і таке інше. Тобто вони цього бояться, а якщо ти боїшся, ти волієш зберегти ситуацію такою, якою вона є. З таким Путіним чи з іншим Путіним немає значення. А аби тільки ця територія була більш-менш контрольована і прогнозована. От, власне, ключові елементи, які не дозволяють політичному керівництву на Заході приймати рішення про те, що насправді треба робити так, щоб цей процес дезінтеграції був контрольованим. Щоб західні еліти вже зараз використовували всі можливості для того, щоб встановлювати контакти з тими групами впливу, які є на території Російської Федерації сьогодні. А їх достатньо. І говорили про те, що треба буде робити в обмін на що, коли день Х настане. От такої роботи, ну щонайменше за моїми відчуттями і спостереженнями, на жаль, досі нема. Ну, але нарешті почали говорити про конфіскацію російських активів на користь України. Причому вже доволі предметно, дозволю собі зауважити. Звісно, я можу помилятися, тому, пане Володимире, ставлю ці запитання вам. Ну, зокрема, Financial Times пише про те, що США запропонували G7 узгодити план конфіскації російських активів на $300 мільярдів і передати ці гроші на користь Україні. Ну, план мають узгодити, мають його напрацювати. Але як це може вдарити, на вашу думку, по самій Росії, та чи знайдеться компроміс серед країн Великої Сімки, аби забрати російські гроші? А оце вже справді дуже серйозна справа. Дивіться, якщо виходити з того, що в січні місяці ми отримаємо $61 мільярд допомоги США, а це, я думаю, є об'єктивний процес, бо тверезомислячі і демократи, і республіканці за це. Так, є група екзальтованих трампістів, але я думаю, що не вони все ж таки будуть визначати політику республіканської партії. Якщо врахувати, що Європейський Союз, попри вето Орбана, знайде можливості для того, щоб так само допомогти Україні, при тому йтиметься не про там 2-3 мільярди, а про десятки мільярдів. 20 мільярдів, якщо я не помиляюся. Є різні цифри, починаючи від 20 і кінчаючи 50, але питання просто в часі, в швидкості їх передачі і так далі. Тобто суд називаються різні, і тому це справді десятки мільярдів. І якщо до цього додаються ще 300 мільярдів, ну там не 300, там по-різному знову-таки рахують, від 260 до 350, тобто це усереднена цифра 300, які можуть бути поставлені на так би мовити, допомогу Україні, то виходить таки справді, ну, як на мене, то фантастична за своєю величиною сума, яка найсерйознішим чином змінить ситуацію. Тому що, дивіться, що зараз відбувається в багатьох європейських країнах, коли
деякі популісти-політики говорять, що скільки ми можемо віддавати своїх грошей Україні. От у нас у самих купа проблем, от у нас кордон, от у нас соціальні проблеми, от у нас безробітні, от у нас те все і таке інше, таке інше. Досить. Якщо ці російські гроші конфіскують, то фактично тоді Україна може розміщати їх для виробництва необхідної нам зброї на заводах тих самих американських штатів, де особливо кричать про те, що нам треба допомагати Україні, і в Західній Європі. Це означатиме, що тоді не Захід допомагає нам, а ми допомагаємо Заходу, тому що ми даємо йому гроші для того, щоб він виробляв для нас необхідну нам продукцію. І тоді ситуація політична для України стає абсолютно іншою і дуже позитивною. Тоді російські гроші будуть працювати проти російської армії. І я думаю, що якщо це вдасться, це був би найвидатніший результат цієї колективної позиції Заходу відносно Росії. Я думаю, що хоч і так неспішно, на превеликий жаль, але все ж таки цей процес рухається. Оце повідомлення, про яке ви сказали, це, власне, підтвердження того, що люди працюють серйозно. До речі, наші спеціалісти так само допомагають в тому, щоб шукати способи саме юридичного оформлення цих дій. Ви знаєте, що на Заході не можна прийти, забрати чиїсь гроші і сказати, що так і було. Це характерно для Росії, але не для Заходу. Тому там шукають правильні, адекватні юридичні механізми. Тому це дає нам надію. Ну, ви знаєте, на Росії так повелося, що великі таку суму коштів зазвичай тримає в європейських банках наближене до влади коло осіб олігархів, які, коли говорять про продовження спецоперації, навіть той самий Медведєв, її зручно проводити цю так звану спецоперацію за кошти бюджету Росії, за кошти якоїсь там Ваньки, Встаньки і тому подібне. Але коли це вже гроші твої, з твоєї кишені, навряд чи їм це сподобається. Тому що вже зараз вони почали активно говорити, як демократичний Захід порушує принципи своєї ж то демократії. На вашу думку, навіть узгоджений план зможе сколихнути близьке оточення Путіна до того, аби реально задуматися про те, що щось треба з цим робити? Ну, пані Марія, дивіться, тут є, давайте розберемося, тут є складові цього питання. Є суверенні активи Російської держави. Тобто це те, що належить державі, це не приватний капітал. І є заморожені активи російських олігархів, які сприяють російській державі у веденні війни проти України. Ми зараз, коли говоримо про цифру 300 мільярдів, маємо на увазі саме суверенні активи російської держави. Не бізнесменів, не олігархів, а саме держави. Тому це одна історія. І дуже добре, коли ця історія, повторюю ще раз, завершиться успішно. Я сподіваюся на це, що це станеться найближчими, мабуть, місяцями. Інша справа – це вже приватний капітал. Капітал тих людей, які, вибачте за це слово, замазані на цій російській війні і які тримають, ви праві, свої кошти в деяких американських і європейських активах, банках і так далі, які, можливо, не завжди надто негативно ставляться до російської держави. Але тут головне, чи будуть ці активи, вірніше, чи будуть власники цих активів піддані санкціям. Якщо так, тоді так само відкривається юридична можливість конфісковувати і їхні активи. Це, власне, вже відбувається, коли оці списки санкційних осіб, вони щоразу поповнюються новими, так би мовити, щасливчиками. Питання в іншому. Чи приймуть на Заході рішення відносно санкцій чи конфіскації, якщо вже говорити по максимуму, відносно цих приватних активів? Якщо так, тоді, безумовно, сума зросте в рази. Бо я вам просто назву одну цифру. Власне, сума вкрадених в Росії коштів
олігархами російськими і вкладеними в Сполучених Штатах Америки коливається від 1 трильйона до 3 трильйонів доларів. Можете собі уявити масштаб, так би мовити, проблеми для тих людей, які сьогодні сидять і тремтять, що буде з їхніми активами. Це, звичайно, надзвичайно складна тема, тому що ці гроші вже працюють в американській економіці. Якщо я умовний Фрідман вкрав в Росії там 20 мільярдів доларів і вклав їх в американську якусь фінансову компанію, то ця фінансова компанія вже ці гроші використовує. І забрати ці 20 мільярдів з цієї фінансової компанії, це означає, що фактично американський уряд буде вже забирати ті гроші, які працюють на американську економіку. А це складно. Тому це дуже непрості речі, але якщо йтиметься про російські суверенні активи, тобто активи Російської держави, це значно зрозуміліше, простіше, тому що Росія є країном-агресором, яка вчинила злочин збройної агресії проти незалежної держави. Тому тут юридична, так би мовити, основа 100%, і тут особливих проблем не повинно бути. Але для цього треба в деяких країнах змінювати законодавство, треба приймати спеціальні поправки до того, що вже є, для того, щоб мати формальну юридичну основу для прийняття такого рішення. Пане Володимире, у 2024-му Путін переобереться знову на пост президента країни-агресорки. Навряд чи він програє, давайте говорити чесно, на президентських виборах. Які ви бачите перспективи 24-го для України? Не буде насправді ніяких виборів в Російській Федерації. Це абсолютна ясність і зрозумілість. Це буде персональне перепризначення Путіна самого себе на царя на наступних 6 років. І само собою зрозуміло, що від цього ситуація в Росії жодним чином в позитивний бік не зміниться. Це означатиме, що він триматиметься за крісло до останнього моменту свого життя. І для України це означає лише, що з його доброї в лапках волі війна не закінчиться. Це те, що треба зрозуміти зараз і відразу, і, як кажуть, на найближчий час. Тому єдиний спосіб завершити війну – це, повторюю ще раз, акумулювати всі необхідні ресурси і в сфері озброєння, і людські, і завдати вирішального удару по російській армії в Україні і вигнати Орду з території України. Оце те, що на що ми повинні, власне, налаштовуватися і про що ми повинні думати. Те, що думає собі Путін, це його особисті проблеми. Він заводить Росію в глухий кут, вона у підсумку розвалиться. Це буде результатом його абсолютно бездарної політики в усіх галузях. І в політичній, і в економічній. Подивіться, що зараз робиться з економікою Росії, що робиться з соціальними стандартами, хоча арабське населення буде терпіти до останнього, це їхня доля. Але все одно в якийсь момент і раби піднімаються на повстання і вимагають бодай якихось хоч рабських прав. Тому це все перспектива, але головною передумовою цього всього буде лише одне – буде перемога українських героїчних сил оборони на всіх фронтах і вигнання російського окупанта з української землі. Пане Володимире, я вам дуже дякую за цікаву розмову та цікавий аналіз. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії, був в ефірі Львів Медіа. Аналізували дипломатичний рік 23-й та перспективи 24-го для України та нашої перемоги. Пане Володимире, моє шанування та дякую. Дякую вам, пані Марія, будьте здорові.